урочистого привітання та вручення дипломів запрошується директор Навчально-наукового інституту публічного управління та адміністрування Ємельянов Володимир Михайлович, завідувачі кафедр інституту та студенти-випускники. Шановні бакалаври, шановні присутні, шановні гості, мої колеги, я хотів би від імені Навчально-наукового інституту публічного управління та адміністрування поздоровити наших випускників з закінченням бакалаврської програми. І хотів би зазначити, подякувати вам за вашу мужність, що ви в ці воєнні часи не покинули наш університет, що ви продовжили навчання і сьогодні з гордістю можете отримувати дипломи бакалаврів. І побажати вам успіхів, натхнення і миру. І щоб ваші всі побажання, все, що ви задумали, здійснилося. Дякую. А зараз переходимо до вручення дипломів. До вручення диплому запрошується Бойко Вікторія. Диплом з відзнакою. До вручення запрошується Зуб Софія. Будь ласка. До вручення запрошується Олена Спиридонова. Будь ласка. До вручення диплома бакалавра спеціальності 231 соціальна робота запрошується Червата Альона. Диплом з відзнакою. Запрошується Геращенко Анастасія. Запрошується Криворота Алла. Шановні випускники, Фото на згадку є. І за традицією вітаємо випускників!